Унікальна нація без політичної пам'яті і без здатності визнавати свої помилки. Ми вимагаємо від влади визнавати свої помилки. На жаль, суспільство так само не дуже хоче визнавати свої помилки. І я от чергове згадую невідомого раннього Остапа Вишню, який написав фантастичну таку сатиричну політичну річ про українців, про і негативні риси, бо ми зазвичай хвалимося нашими позитивними рисами, якими працелюбні, співучі, героїчні і так далі. А він написав свою працю «Чухраїнці», де назвав 5 не дуже добрих ментальних етнопсихологічних рис українців. І перше, щоб ви розуміли, значить, звучало так: якби ж знаття. А п'ята — я так і знав. От, а український народ сьогодні, коли ми його запитуємо, і він приблизно каже так: от.